Інна Сатуріна показує фото свого пасенка Ігоря Даниленка. Каже, хлопець мріяв бути військовим і підписав контракт в 2016 році. Востаннє бачилась з Ігорем в листопаді 2021-го, перед його від'їздом до Маріуполя. Згадує перший день повномасштабної війни. Нас почали телефонувати сину у Маріуполь, але він трубку вже не брав. Потім він тато до нього дозвонився, десь це було 28 лютого чи 27 лютого, точно не пам'ятаю. Він казав, па, все добре, не хвилюйся. Є можливість, виїжджай. Однак сім'я вирішила залишитись в Гурівці. Зв'язок з Ігорем тримали в основному через Інстаграм. Розповідав, що дуже тяжко. Немає їжі, води немає. Вони крихту хліба макали в калюжу і передавали друг другу їхні побратими. І він намагався прийти на Азовсталь, але у них не вийшло. Вони всі знову вернулись на завод Ілічай. 15 квітня 2022 року отримала шокуючу звістку від дружини побратима Ігоря. І було 12 чоловік. І вони поділилися на дві бригади по 6 чоловік. І наш хлопчик должен був іти з цим побратимом Вадимом. Там щось трапило, що він трошки задержався. І він почався пішов позже. І коли вони виходили на прорив, я так розумію, що там були русські і кодирівці були. Тому що той хлопчик попав до русських. І русські зразу дали позвонити жінки його. Вона запитала за нашого малого, а він каже, у нього позивний був Данька. Каже, Даньки більше немає. Найди батьків. Але припущення побратима, каже, виявилось хибним. Ми не вірили, казав, це неправда, наш хлопчик живий. Потім нам позвонили з військової частини, кажуть, діти, здавайте тест ДНК, тато, і пишіть заяву. Ми пихали, написали заяву, ну, все як полагається. А 23 квітня нам військова частина прислала відео, що наша дитина у кадирівця на допросі. Далі, каже, виходили на мирні акції підтримки військовополонених та звертались до різних інстанцій, аби дізнатись щось про Ігоря. Кожну неділю дзвонили в НІП. Червоний хрест. Їздили в координаційний штаб кожен місяць в Київ. Того хлопця звільняли, з ним кидали фотографію. Вроді, кажуть, бачили. В травні 2023-го отримала сповіщення від Національного інформаційного бюро, що Російська Федерація підтвердила перебування Ігоря в полоні. Потім я написала пошук українських полонених в телеграм-каналі, скинула фото хлопчика нашого. Сем, це хазяїн цього каналу, прислав фото мені, у мене навіть є це, що ваш син знаходиться в Суходольській колонії. Жив-здоров, все. А 25 грудня вони скинули нам відео, де дитина до нас звертається, що він жив-здоров. Тетіно, спасибо, що ви мене знайшли. Я дуже мені приємно. Я живий, здоровий. Надіюсь, скоро повернусь додому. Передавайте там папі, братику, привіт моєму. Как считаете, с Россией или с Европы по пути в Украине? Лично я хотів з Європою йти. Сина Люба Морозова. Оце Морозова, він би їв відрами, їв. Ну, дитина була радісна, він ніколи не хамив, не грубив. Він, що питаєш, він чи там допомогти, він все робив. Дитина, ж кажу, тато його виховував з 10 років сам, бо у нього мама, його рідна мама померла. Інна каже, її донька на Новий рік загадала єдине бажання – знову побачити брата. Понімати з полона. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.